Вітаю, це програма «Тема дня» і ми розпочинаємо. Сьогодні говоримо про відміну аналогового мовлення і перехід на цифрове. З 1 серпня аналог вимкнули в Києві та Кіровоградській області. 1 вересня це мали зробити і в інших регіонах України. Втім, цього не сталося в деяких регіонах. Аналогове мовлення продовжує тривати, зокрема, і в Сумській області. Чому, коли відбудеться відмова від аналогового мовлення та наскільки Сумська область готова до переходу на цифрове? Про це все далі. Сьогодні у мене в студії Лариса Кубенко, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Сумській області. Вас, пані доброго Ларисо. Дня, доброго дня. Тож, не відбувся повністю перехід на аналогове мовлення. Сумська область, Чернігівська та Харківська, наскільки мені відомо, а також територія Донбасу та Криму. Дійсно так. Чому і чи передбачений для них остаточний перехід на цифрове мовлення і коли? Розпочнемо з головного. Перехід передбачено. Він просто відтермінований до 1 травня 2019 року. Спочатку були пропозиції відтермінувати тільки до 31 грудня цього року, але вирішили, що все ж таки зони з особливим режимом мовлення, до яких відносяться території Донбаської та Луганської областей, які межують зоною окупованою, а також території прикордонних областей, які межують з країною-агресором, до яких і відноситься Харківська, Сумська та Чернігівська, там буде все ж таки відтерміновано до травня наступного року. Це саме пов'язано з нашим прикордонням, з особливим статусом прикордонної області. А якщо говорити про Сумську область, тобто у нас у повному обсязі залишилося аналогове мовлення і в усіх районах, і всі ті канали, які були в аналоговому мовленні, також залишилися? Трішечки ні, так. Визначені не території, а визначені вежі, де залишаються працювати передавачі в аналоговому мовленні. Таких веж у нас на території області 5. Це вежі, які стоять на прикордонні, і всі вони належать сумської філії концерну РРТ. Це у місті Шостка, Білопіллі, Сумах і Тростянці. І одна вежа, яка належить приватному власнику, у місті Охтирці. От саме на цих вежах і залишаються працювати передавачі. Загалом будуть транслюватися на цих вежах 18 каналів в аналоговому форматі. І, відповідно, території, які межують з цими вежами, то там і буде збережений аналоговий формат. Але на частини території області в нас все ж таки вимкнено аналоговий формат. Наприклад, в нас стояли передавачі на приватних вежах у місті Конотоп і у місті Ромни. Там аналоговий сигнал вимкнено. Були надіслані листи власникам приватних веж, операторам телекомунікацій, які обслуговували ці вежі. І в ніч з 31 серпня на 1 вересня на частині області аналогові передавачі все ж таки були вимкнені. Я зрозуміла. Стосовно рішення Сарненського районного суду Рівненської області. Нагадаю глядачам, якщо вони про це не знають, то озвучу зараз інформацію. Був позов від громадянки, від однієї, яка зверталася до того, щоб аналогове мовлення все ж таки не відключали. І суд прийняв відповідне рішення. Будь ласка, позиція Нацради стосовно цього. Національна рада не погоджується з цим. Вона вважає, що суддя перевищив свої повноваження, і вона звернулася з відповідним зверненням для того, щоб цей суддя поніс покарання. І мовлення там вимкнено все ж таки. Все ж таки вимкнено. Власне, про те, як відбувається відмова від аналогового мовлення, маємо сюжет із Тернополя. Це наші колеги. Будь ласка, дивимося, а потім повертаємося до обговорення. Зараз ми знаходимося у селі Гранітне, що на Монастирищині. У цьому районі області майже відсутній цифровий сигнал, погано ловить аналоговий. Майже на усіх будинках в селі бачимо супутникові антени. Уже років 5 стоїть тарілка і ніяких проблем з телебаченням немає. І що то було, вітерець трохи, що-небудь, і взагалі нічого нема. Мигало, все, тепер проблем немає. Є тарілка, є антена. Бабка на антені, ми на тарілці, більш сучасно. По якості на тарілці набагато краще, звичайно. Ну, на антені залежить від погоди, від там ще деякісь помехи є. То, тут я не спеціаліст на цю тему, але не знаю.
Ну, а тарілка б ще краще показує багато. Ми маємо тарелі, то що нам? Ми з цього ще не боїмо, ми тарелі поключали. Все ліпше показує. Бо це і багато каналів, є ще що дивити, а там лише два. Сільський голова села Гранітне Степан Оленчук розповів, що у селі є близько 10 сімей, які наразі користуються лише аналоговим сигналом. Допомогти людям із купівлею тюнера чи супутникової антени у сільській раді не можуть. На сільському бюджеті на цю справу немає взагалі нічого, ні копійки. Ми зарплату отримали тільки ще за лютий місяць, так що в нас аналогів немає ніяких. А далі, як буде, що я можу сказати? Як буде? Будуть люди рятуватися, я так зрозумів, як зможуть. А наша сільська рада безпомочна. За словами начальника відділу інфраструктури Тернопільської облдержадміністрації Володимира Шашкіна, ставити додаткові вишки в області не планують. Тернопільська обласна державна адміністрація надіслала звернення до прем'єр-міністра України з проханням допомогти забезпечити тюнерами малозабезпечені верстви населення. Поки відповіді немає. З 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджет України не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області Михайло Зубок розповів, що цифрове мовлення – не єдина можливість доступу до телебачення. Треба або придбати тюнер Т2, який перетворить цифровий сигнал аналоговий. Це при умові, що там, де людина проживає, є зараз сигнал аналогового телебачення. Або купити супутникову тарілку, якщо цієї ще немає. Або хто проживає в місті, може підключитися до кабельного телебачення або до інтернет-телебачення. Ось такі умови. Тож одна із озвучених проблем – недостатнє покриття. Маємо інформацію з сайту Укр.ТВ.РС стосовно покриття в Сумській області. Попрошу режисерів проілюструвати. Будь ласка. Покриття Сумської області сигналом цифрового телебачення здійснюється передавачами, розташованими на вежах сумської філії концерну РРТ у містах Шостка, Білопілля, Тростянець, Охтирка, Суми. Розповсюдження сигналу на західну частину області відбувається з Бахманського району Чернігівська область. Фактичне охоплення Сумської області сигналом цифрового телебачення – 60%. Обсяг території, які частково покриваються сигналом – Кролевецький район – 55%, Конотопський – 50%, Великописарівський – 40%, Глухівський – 40%, Путильський – 35%, Липоводолинський – 30%, Краснопільський – 25%, Серединобудський – 25%. На основі даних Сумської філії концерну РРТ, аналізі звернень громадян та інформації районних державних адміністрацій. Пані Ларисо, ці дані на початок року, чи вони якось змінилися? І, власне, чи є точні цифри про те, яке ж все ж таки покриття і в Україні, і в Сумській області? Бо цифри різні. Наприклад, провайдер називає цифри 90%, інші джерела говорять і про 70%, і про 60%. Будь ласка. Взагалі-то дивно, де цей ресурс взяв ті цифри, тому що концерн РРТ на сьогоднішній день навіть мені не надає офіційної інформації за підписом, яке ж все-таки в нас покриття. Тому я вважаю, що цей ресурс наводить цифри, які не зовсім відповідають дійсності. Зіонбуд стверджує, що покриття України і, відповідно, нашої області десь 90-95%. Інші джерела, опоненти, стверджують, що покриття набагато менше, десь порядка 60%. Я думаю, що істина десь посередині. І ми готувалися до переходу на цифру. Ми, я маю на увазі, Сумська область, районні державні адміністрації. І ще на початку року, на засіданні робочої групи у лютому місяці, ми прийняли рішення провести моніторинг всіх проблемних районів, які от згадувалися тут в інфографіці, на предмет наявності чи відсутності цифрового мовлення. І ось, наприклад,
наприклад, тут було згадано Кролевецький район, але в мене є лист офіційний від голови Кролевецької районної державної адміністрації. За їх моніторингом Кролевецький район повністю покритий цифрою і має цифровий сигнал. Дійсно, в нас є райони, які ми відносимо до зон низької інформаційної насиченості. Це в першу чергу прикордонні райони, такі як Середонобудський, Ямпільський, Глухівський, Великописарівський, Краснопільський, Липоводолинський район. Дійсно, є проблема у Конотопському районі, який отримає сигнал з села Тиниця Бахмацького району. Але той аналіз, який зробили РДА, а взяли ми для аналізу навіть самі маленькі населені пункти, це села з кількістю населення 10+, 10 осіб і вище. Тобто врахували все. Так ось, за даними районами, в багатьох селах цифра є. І навіть там, де було в аналоговому форматі від 1 до 3 каналів, це насамперед UA1, 1+1 і Інтер, в цифровому форматі є від 8 до 30 каналів. Є міста, де цифри немає. Но навіть Європа, коли переходила на цифру, то ніхто не давав цифру 100% покриття. Тобто гарним відсотком покриття вважається 90%. На даний час цей аналіз продовжується. І відключення у пілотних областях, це на Київщині, на Кіровоградщині, а також відключення з 1 вересня по іншим областям України, виявить оці проблемні зони, проблемні райони. І буде додатковано прийнята програма, заходи, кроки для того, щоб покращити ситуацію. Ми вже знаємо, що Зіонбуд додатково готовий встановити 47 передавачів, в тому числі і передавачів Сумської області. А Шостка, Білопілля, Тростянець і Суми, там, де вежі стоять. У нас проблема на Сумщині, вона тягнеться ще з 91-го року. В нас мало веж, і відповідно... Це всі вежі концерну РРТ. РРТ. Зіонбуд не має своїх веж. Немає, він тільки розташовує на вежах концерну РРТ. Ось, то у нас проблема на Сумщині з аналогом була ще гірша, ніж цифрою. І багато людей на прикордонні, не чекаючи, поки вимкнуть аналог, придбали супутникові пристрої і дивляться супутникове телебачення. Ну, ось, наприклад, село Уланове Глухівського району, яке розташоване на кордоні, там на 212 домогосподарств, 196 супутникових антен, тобто майже 100%. Люди дивляться телебачення за допомогою супутникових пристроїв. Про Конотоп вже сказали, ще одне місто таке велике нашої області – Ромни. Там яка ситуація? В Ромнах нормальна ситуація. Там на той період, коли готувалася, мабуть, оця інформація в інфографіці, не був встановлений передавач в селі Овлаші Роменського району. Але вже багато років там стоїть передавач на приватній вежі. Це саме Роменський район. То по Роменському району ми не вибачаємо проблем, тому що там є вежа і там є передавач. Ви вже частково сказали про те, що планується будувати нові вежі. Також Дмитро... Ні вежі, встановлюватися передавачі. Передавачі. А стосовно вежі, Дмитро Живицький, керівник апарату Сумської ОДА, раніше говорив про те, що все ж таки йдуть перемовини про будівництво нових веж. Це було і в нашій програмі «Звіти наживо», і також в інших джерелах, в місцевих ЗМІ про це говорилося. Будь ласка, чи володієте інформацією, де це буде відбуватися, чи буде відбуватися, і, власне, з ким перемовини йдуть? Почну з останнього вашого питання, з ким йдуть перемовини. Дійсно, обласна державна адміністрація постійно звертається до київських офіційних джерел з проханням побудувати нові вежі або поставити ретранслятори. Грошей в місцевому бюджеті на це немає, бо це дуже великі витрати. Це, по-перше, і Сумщина потребує якоїсь державної програми. Але ми всі знаємо, що держава останні 3-4 роки, вона будувала вежі і встановлювала передавачі насамперед на кордоні з Кримом і насамперед в Донецькій і Луганській областях. Тобто там була більша проблема, ніж у нас. Тому гроші спрямовувалися саме на
будівництво веж у ці на цих територіях. А по-третє, перед тим як будувати вежі, потрібно все ж таки зробити аналіз по кількості населення на цих територіях. В нас є територія у тому ж Середнобудському районі, де немає покриття цифри, але там мешкає від 4 до 20 осіб. Будівництво вежі – це декілька мільйонів гривень. І, тобто, треба порівнювати, чи це доречно, це з точки зору і здорового глузду, і рентабельності, і покриття території, щоб витратити ці кошти. Власне, хто має здійснювати цей моніторинг? Ну, взагалі-то цей моніторинг здійснювали і центральні канали, і 1+1, і Інтер, вони замовляли власні такі дослідження. І здійснюють ці моніторинги Укрчастотнагляди, і громадські структури, тобто долучаються всі. Ну, от ми своїми силами, разом з обласними районними державними адміністраціями, теж намагаємося з'ясувати територію, інформацію по наших проблемних територіях. Тобто, якщо підсумовуючи тему саме будування веж, поки невідомо, коли це відбудеться. Так. Ще один момент – якість сигналу, не кількість покриття. Також ви були вже в нас на ефірі, нашому радійному ефірі, і там жителі телефонували, говорили про якість сигналу, що вона незадовільна. Будь ласка, цим займається саме ЗЕОНБУД, це його відповідальність. Тобто ніяк вплинути на ЗЕОНБУД не можна. Тобто лише вони можуть їм телефонувати, говорити, що якість сигналу погана, і вони мають виїжджати на місця. Дійсно? Я думаю, що треба збирати цю інформацію, аналізувати її, опрацьовувати і надавати цю загальну інформацію ЗЕОНБУДу. І ЗЕОНБУД повинен дивитися, чому там немає якості сигналу. Якість сигналу у цифрі – це поняття досить таке, знаєте, у порівнянні з аналогом він по-іншому працює, цифровий сигнал. От в аналоговому сигналі є зона впевненого прийому, є зона невпевненого прийому. Тобто в зоні невпевненого прийому ми можемо бачити замість кольорової картинки чорно-білу, або може бути сніг, як ото кажуть, або там звук плаває. В цифрі такого немає. Там якість або є, або її немає. Тобто от у селі є на відстані там 50 кілометрів, а вже на відстані 52 кілометрів немає сигналу. Зони невпевненого прийому, ну, не існує такого поняття, як такового для цифри. В цифрі інша проблема. В нас 4 мультиплекса. MX1, 2, 3 і потім MX5. Так ось проблема в тому, що на деяких територіях не приймається сигнал з усіх мультиплексів. І замість 32 каналів приймаються або 8, або 16, або 24 канали. І дуже вразливий це 5-й мультиплекс, на якому працюють самі місцеві та регіональні мовники. І нас це питання в області дуже турбує, тому що ми розуміємо, що мешканці деяких районів просто не отримують інформацію про те, що відбувається в області. Це саме райони? Це всі наші, знову ж, проблемні райони. І, тобто, хто має тоді цим займатися? ЗЕОНБУД. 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 Бо вони власники передавачів. Вони обіцяють рівень сигналу покриття 90-95%. Ну, от, наприклад, на минулому тижні мені телефонували на мій телефон дві громадянки. Одна з села Заруддя Роменського району, інша з села Запсілля Охтирського району. Але обидві з однією тією ж проблемою. Кажуть мешканці цих двох районів, що сигнал був, 29 каналів приймалося, сьогодні не приймається. Тобто територія знаходиться у зоні впевненого прийому, якщо були 29 каналів. А якщо сигнал пропав, то це вже проблема технічного збою передавачів. І потрібно технічному персоналу ЗЕОНБУДу розбиратися, чому саме там був сигнал, а потім зник. Або чому є тільки 8 каналів замість 32 каналів. Стосовно ЗЕОНБУДу. ЗЕОНБУД – це монополіст, наскільки я розумію. Чи є тоді до нього якісь нормативні акти, які там регулюють його діяльність з приводу нарахування тарифів або якості сигналу? Це якось контролюється? Ну, він монополіст, але він виграв конкурс, він має цю ліцензію, має право цим займатися. Національна рада в тарифі не втручається, так що це питання не до Національної ради і не до представника Національної ради.
Розуміла. Тоді питання інше. Стосовно безкоштовних тюнерів. Наскільки я розумію, відповідної постанови Кабміну немає. Тобто місцеві ради ОТГ можуть самі вирішувати, кому надавати, кому не надавати, і як це взагалі відбувається. Дійсно так? Так. Значить, історія питання. У 2012 році була постанова Кабінету міністрів, згідно з якої мало забезпечені верстви населення, до яких у той час віднесли тільки тих, хто отримував субсидії, от саме тільки таку вузьку категорію населення, ну не вузьку, ну одну категорію населення взяли. І вони мали протягом 4 місяців з квітня по липень подати заяви на отримання безкоштовного тюнеру. В області була і по всій Україні, у нас в області кампанія інформаційна з цього приводу. З усіх районів подали ці заяви, і найбільша кількість заяв надійшла від міста Шостки, майже 10 тисяч заяв, найменша кількість від Великописарівського району, 1133 заяви. Мешканці Сум надали небагато заяв, якщо врахувати загальну кількість населення в обласному центрі, трішечки більше, понад 5 тисяч заяв. І тоді цифрові тюнери люди отримали. Це було у 2012 році. Але за цей час змінилася структура, по-перше, населення в віковому плані, хто пенсіонери стали, інші категорії по віковому цензу. Змінилася кількість людей і пільгових категорій, і цих пільгових категорій насправді дуже багато. І тому Національна рада звернулася до керівників областей, до голів обласних державних адміністрацій з рекомендацією розробити місцеві обласні програми по забезпеченню тюнерами безкоштовними, малозабезпечених верст населення і пенсіонерів. В свою чергу, на початку серпня на раді при голові обласній державній адміністрації було заслухано також це питання. І було прийнято протокольне доручення, згідно з яким голови районних державних адміністрацій повинні розробити та внести на розгляд місцевих та районних сесій такі програми. І також це було рекомендовано міським головам і керівникам ОТГ. На сьогоднішній день поки що жоден район таку програму не виніс на розгляд сесії. Але я сподіваюся, що враховуючи відтермінування впровадження цифрового мовлення на Сумщині, все ж таки наші райони передбачать в своїх бюджетах ці кошти, тим більше, що в нас з децентралізацією в районах стало і у містах залишатися набагато більше грошей, ніж було раніше, то все ж таки райони проаналізують, яка та кількість населення, частка населення потребує обов'язково забезпечення цими тюнерами і приймуть ці програми. Ще один уточнюючий момент. Чи володієте ви інформацією, скільки зараз людей в області користуються саме аналоговим телебаченням? Якщо не помиляюся, то цифра загальноукраїнська – це 5 мільйонів, так? Ні, в області такої інформації немає. Так, ніколи такі дослідження не робилися, хто ж саме користується аналоговим телебаченням. На прикордонні від 40 до 60% людей давним-давно користуються супутниковим телебаченням. І взагалі-то у нас є декілька технологій прийому сигналу. Так, інтернет, технологія IPTV, технологія OTT та інтернет-технології, супутникове телебачення, цифрове телебачення. І насправді аналогове телебачення – це дуже застаріла технологія. Весь світ давно працює з іншими технологіями – інтернет-телебачення, цифрове телебачення. І от ми з вами працюємо у студії зараз. Зйомки у нас – це цифровими камерами, монтаж відбувається цифровий. Залишилося оцифрувати тільки останню ланку – доставку сигналу від студії до глядача. І ми повинні взагалі були перейти на цю технологію у 2015 році, але в зв'язку з подіями на наших східних кордонах, на кордоні з Кримом, ми просто відтермінували цей перехід. Світ рухається вперед і не можна чіплятися за старі технології. Якщо говорити, підсумовуючи нашу розмову, ваша оцінка, наскільки Сумська область зараз готова перейти на цифрове мовлення, і якщо не готова, то коли буде готова? Коли буде готова, це питання не однієї людини,
як для представника Національної ради, це ж питання вирішується в комплексі. Це і Держспецзв'язок, і Укрчастотнагляд, і концерн РРТ, якому належать вежі, і Зіонбуд, і багато інших структур. Я вважаю, що сьогодні в нас, ну, по моїм суб'єктивним даним, які базуються, ґрунтуються на, в свою чергу, на даних районних державних адміністрацій, в нас покриття десь порядка 70-75%. Я задоволена тим, що Кабмін прислухався до рекомендацій Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення і відтермінував для прикордонних областей впровадження цифри до травня місяця. Я думаю, що за цей час ми зможемо більш ретельно підготуватися, проінформувати людей, додатково проаналізувати території, перевірити цю інформацію, а у Зіонбуда буде час додатково поставити передавачі, а можливо і побудувати вежі. Тобто у Сумської області ще є люфт. А стосовно оцінок тих областей, які вже перейшли, чи є там виявлені вже якісь проблеми, на які зараз Сумська область мала б звернути увагу? Ну, зараз ще інформація, що опрацьовується. З 1 вересня тільки люди перейшли. Я знаю від своїх колег, що дуже велика кількість дзвінків, просто колосальна, йде на гарячу лінію Івано-Франківської області. Ось за два тижні десь порядка 300 дзвінків. Це дуже багато. Що стосується саме? Покриття. Ну, дзвінки різні, структура дзвінків дуже різна, але багато дзвінків стосується покриття. Я так думаю, що протягом вересня ця інформація буде опрацьовуватися, узагальнюватися, збиратися, а потім будуть робитися висновки. Ну, тільки відбувся перехід, то і у кожній області буде він по-різному проходити, бо області не схожі одна на одну, навіть по кількості веж. У кожній області дуже різна кількість веж. Я зрозуміла. Дякую вам за розмову. Дякую, що завітали сьогодні в студію. В свою чергу дякую глядачам, що були з нами. Це була програма «Тема дня». Сьогодні говорили про перехід від аналогового мовлення на цифрове. Залишайтеся з нами та не перемикайтеся.